Коли сьогодні люди чують назву Subaru, вони одразу згадують повний привід, ралійні автомобілі та відомі моделі Impreza або Forester. Але історія цього бренду почалася значно раніше і дуже незвичайно. У 1961 році компанія тільки починала свій шлях у світі автомобілів. І мало хто знає, що насправді Subaru створювали інженери, які до цього будували літаки. Компанія, яка згодом стала виробником автомобілів Subaru, називалася Fuji Heavy Industries. Основним напрямком її роботи була авіація. Інженери розробляли літаки, двигуни та різну складну техніку. Саме тому в них був дуже великий досвід у створенні легких і міцних конструкцій. У той час Японія швидко відновлювалася після війни. Економіка почала активно зростати. Люди почали заробляти більше грошей і мріяли про власний автомобіль. Але була одна проблема. Великі автомобілі були надто дорогими, а вулиці японських міст дуже вузькі. Тому уряд Японії створив спеціальний клас маленьких автомобілів. Вони отримали назву Кейкар. Це були дуже компактні машини з маленькими двигунами, які споживали мало палива і були доступні для більшості людей. Саме для цього класу автомобілів і почали створювати нову машину інженери Fuji Heavy Industries. У 1961 році вже активно тестували маленький автомобіль, який пізніше став легендою. Його назвали Subaru 360. Цей автомобіль отримав дуже незвичайну форму кузова. Через округлий дизайн японці навіть дали йому жартівливе прізвисько. Вони називали його «Сонечко». У Японії машина була настільки маленькою та милою, що люди ставилися до неї майже як до іграшки. Але насправді цей автомобіль був дуже важливим для розвитку японського автопрому. Двигун машини був дуже маленький. Його об'єм становив лише 360 кубічних сантиметрів. Саме через це автомобіль і отримав свою назву. Двигун мав лише 2 циліндри та був двотактним. Але завдяки малій вазі автомобіля цього вистачало, щоб машина впевнено рухалася міськими дорогами. Ще один цікавий факт. Інженери Subaru використали багато авіаційних рішень під час створення цього автомобіля. Наприклад, вони намагалися зробити кузов максимально легким. У результаті автомобіль важив приблизно 400 кілограмів. Для порівняння, сучасні автомобілі важать у 3 або навіть у 4 рази більше. Через маленьку вагу навіть слабкий двигун дозволяв машині розганятися до швидкості приблизно 80 км на годину. Для маленького міського автомобіля того часу цього було більш ніж достатньо. Ще один рідкісний факт. Перші екземпляри автомобіля мали дуже простий салон. У машині майже не було жодних розкішних елементів. Панель приладів була максимально простою, а багато деталей виготовлялися з дешевих матеріалів. Але саме завдяки цьому автомобіль коштував недорого. Багато японських сімей змогли вперше купити власну машину саме завдяки цьому автомобілю. Ще одна цікава історія пов'язана з тим, як тестували нову модель. Інженери іноді їздили на прототипах звичайними дорогами, але намагалися не привертати уваги. Вони боялися, що конкуренти можуть підглянути їхні технічні рішення. Інколи прототипи навіть фарбували у дивні кольори, щоб люди не одразу розуміли, що це новий автомобіль. У той час японський ринок маленьких автомобілів швидко зростав. Інші компанії також створювали компактні машини. Але Subaru змогла виділитися завдяки своїм інженерним рішенням. Наприклад, двигун розташували позаду. Це дозволило зробити салон просторішим для пасажирів. Також автомобіль мав незалежну підвіску. Для такого маленького і дешевого автомобіля це було доволі незвично. Ще один маловідомий факт полягає в тому, що автомобіль дуже активно використовували в різних службах. Наприклад, деякі компанії використовували його для доставки невеликих вантажів. Машина була економною, простою у ремонті та дуже маневреною.
Але не всі знають, що цей автомобіль навіть експортували за межі Японії. У 60-ті роки деякі екземпляри потрапили до Сполучених Штатів Америки. Там машина викликала справжній шок. Американці звикли до великих автомобілів із потужними двигунами. А тут з'явився крихітний автомобіль, який виглядав майже як іграшка. Багато людей сприймали його як щось дуже дивне. Проте деякі покупці оцінили його економічність. У часи, коли паливо почало дорожчати, маленький автомобіль із мінімальною витратою бензину виглядав досить цікаво. Ще один цікавий факт. Незважаючи на маленькі розміри, автомобіль міг перевозити 4 людей. І хоча салон був компактним, для міських поїздок цього було достатньо. У Японії автомобіль став справжнім народним транспортом. Багато молодих сімей купували його як свій перший автомобіль. Завдяки цьому бренду Subaru вдалося отримати великий досвід у виробництві автомобілів. Саме на основі цих ранніх моделей компанія почала створювати нові автомобілі. З часом з'явилися більш сучасні машини, потужніші двигуни та нові технології. Але маленький автомобіль початку 60-х років назавжди залишився в історії бренду. Він став символом того, як невелика інженерна команда змогла створити автомобіль, який змінив життя тисяч людей. Сьогодні ці автомобілі стали справжніми колекційними експонатами. Деякі ентузіасти витрачають роки на відновлення старих екземплярів. І коли такий автомобіль з'являється на виставці ретро-машин, він одразу привертає увагу. Люди дивуються, наскільки маленькими були автомобілі того часу. Але водночас вони бачать, скільки інженерної думки було вкладено в таку компактну машину. І саме з таких маленьких автомобілів почалася історія великого бренду. І коли сьогодні ви бачите сучасний автомобіль Subaru, варто пам'ятати, що все почалося з маленької машини початку 60-х років. З автомобіля, який довів, що навіть маленька машина може стати великою частиною історії автомобільного світу.